Хочем... Дивіться. Хочемо набігти. Хочемо набігти, бачите? Ми хочемо двигун назад сховати в мотор, щоб він його не поламав. Отак, фермер-бельгієць, що живе і працює у селі Городок Луцького району, намагається добитися, аби працівники фірми встановили відремонтований двигун на його навантажувач. Ця техніка вартує кілька мільйонів гривень, тож і ремонт обійшовся у майже 150 тисяч. У нашому краї Крістофор Конінгс фермерує 12 років, а цьогоріч у вересні втрапив у халепу. Два місяці тому він замовив ремонт двигуна у львівської фірми «Технодвір». А коли майстри приїхали встановити мотор, фермер висловив незадоволення. Спершу через гроші. When the engine was ready, they called, I must pay 100%. Last Thursday we paid 100%. And today they came with the engine, but they are simply not able to place the engine. Договір передбачає усю суму 100% вартості ремонту, а це 143 тисячі 811 гривень, оплачує замовник до 22 вересня та в будь-якому випадку до повернення техніки з ремонту. Фермеру це не подобалося, він вважає, що мав би платити аванс, а решту додати після установки двигуна. Як тільки майстри із фірми заїхали в гараж до навантажувача, Крістоф Конінгс блокує їм виїзд своєю машиною. Обіцяє, не випустить, поки не поставлять двигун. I refuse to let them go out without that it is ready. I want to hear and to see the engine working. And that is, they cannot let me see it working. They simply took the money and refuse now to fulfill their duties. That is the whole conflict here. And, Майстри і раді б виконати домовленість, але через дії фермера не можуть дістати мотор з машини. Господар навіть не дає своїх інструментів. Ми знімали двигун, у нього була працююча кранбалка. Ми приїхали своїм обладнанням, ми мали свою кранбалку, але так як знали, що в нього все є, думали це, ми прийшли кранбалку, кажемо, дайте скористатися, там ж скільки, підйом, 2 минутки. Ми дивимося, кранбалка відрізана вилка, що вона не працююча, кажемо, дайте скористатися, він ні. Це ж двигун 400 кілограм, це ж не так все просто. І по-перше, нам все одно треба підручні якісь там, якусь досочку, ще щось. Кажемо до нього, що це, він не давав скористатися, він став біля нас, ходить, там навіть не дає проходу. Ну, неадекватна людина. Поведінку Крістофа працівники фірми з обслуговування сільськогосподарської техніки знімають на телефон. Технодвір – це тільки реклама, це не професіонал. Там без інструменти, без техніки, стоїть тут і як хоче. Це не мій проблем. Інструмент інструментом, думаєш, мотора на руках не піднімемо? Це не мій проблем, це ваша проблема. Ваш директор, шантаж, проблеми наші, але ви нам не даєте можливості працювати. Коли хоче мій допомога, перші 75 тисяч гривень назад на наш рахунок, а потім я старт роботи. Раніше я не старт роботи. Ні, ви ж нам не даєте працювати. Ні, треба мені допомога, ні? Ні, треба, щоб ви просто від'їхали. Ні, там ти додому, я ще рік чекаєте на мій мотор. Ні, ми додому не їдемо, ми будемо працювати. Ні. За що чоловік вимагає 75 тисяч гривень? Незрозуміло. За умовами договору двигун повинні встановити в межах 5 днів після 100% оплати. Умови на фірмі виконують. Двигун 20.08 був готовий, я йому скинув відео зі стенда працюючий двигун, який прийшов у обкатку, все. 20.08, і від 20.08 аж 20.09 він заплатив кошти. І по договору, згідно договору, було 5 днів календарних, робочих на встановлення це. Ми згідно договору на 4-й день приїхали встановлювати. Наступний день. Майстри знову не мають змоги встановити двигун на місце. І тепер на території фермерського господарства Крістофа і поліція, і навіть швидка. Дивіться, грає шарика. Я все фільмую, так. Я все фільмую. Відтакований амбуланс. Він сам впав, так, все видно. До нього ніхто не ліз, його просять відійти. Не ціну, де поставити, так?
Так. Поставив і за книги і піде. Просто вони ще не взяв, не вийдеш, вас не знає. А завтра начальство вже вирішить ці питання. Бо зараз лишим зараз накидає піску чи ще. Може зафіксуйте його ремнями, щоб не впало. Я потримаю його, беріть. Скільки вас? Дуже багато людей? Дуже багато. Тихо, зараз ми його... Зараз ремнями піску. Водій швидкої. Є водія швидкої. Водій швидкої. Ви що робите? Дивіться, що робить. Ви що робите? Дивіться, що зробив. Бачите, що зробив? Бачили? Ти що, ходить, чи що? Віце, що людині зробив. Та ж візьміть ручки кинемо. Що ж там? Ви загадзерти, блядь. Та відмовляйся з ним. Так, хоп, наручники чоловіця. Наручники, ми тебе підбереться. Це є симулянт, настоящий. Тільки в цього. Це симулянт, наручники і до поліції. Не до лікарні, не до шпиталю, а до поліції вас. Поняв? До поліції звернулися і фермер, і представники фірми, які не могли виконати свою роботу. Правоохоронці з'ясовують обставини. За зверненнями громадян, відомості зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події, наразі триває перевірка. Нарешті працівники змогли забрати своє авто. Кажуть, переймалися, аби фермер не потовк і машину, і двигун. Ми відіпхали потім погрузчика і вперед виїхали машину. Вручну відіпхали погрузчика. 8 тонн погрузчика. Щоб забрати машину. Да, бо що ми знали, що ми би лишили машину в цеху, він би міг зробити все, що хоче. Бо кажу, ми потім оглядали машину, коли він її почав бити, там трубки відривати. Під кожним колесом стояв шуруп. День третій. Працівники все ще прагнуть встановити двигун. Чекають фермера і підраховують збитки. Теоретично, з 8-ї години вони казали, що вони працюють. 10.09. Третя доба, третя спроба замінити двигун. Це робить двоє людей на протязі 3 годин, а не 5-6 транспортних засобів, в тому числі технічні, і не 15 чоловік персоналу. Телефонуємо до дружини та самого фермера, аби дізнатися, чи буде він сьогодні на місці. Жінка повідомляє, що чоловік на обстеженні у лікарні. А Крістоф Конінг скаже, що на ферму їхати не хоче. Я не знаю, я зараз треба ще на доктор. І потім не знаю, я не хочу на той агресивний людей. Ну, але ж вам мають встановити цей двигун, ви ж заплатили кошти. Ну, так. Да. Я не знаю. Ну, ви будете сьогодні на місці? Я не хочу ще раз на амбуланці, на госпітал. Ну, а як тоді встановлювати двигун? Не знаю. Працівники фірми спантеличені і сердиті. За 2 роки співпраці із фермером-бельгійцем проблем не було. Вони повертаються на місце роботи на Львівщину і забирають злощасний двигун. Готові виконати свої зобов'язання, але тепер запрошують фермера з навантажувачем безпосередньо на фірму. Анна Кравчук, Василь Марощук, 12-й канал.